Тростника, громадського діяча міста Полтава. Шановна громада, дякую за нагороду, дякую українському народу за цю нагороду. Ви не уявляєте, яке щастя привозити додому, повертати з полону наших полонених і віддавати їх матерям і в сім'ї на рідну землю. Я служив і служу українському народу. Народ – єдине джерело влади. На жаль, сьогодні влада від лукавого. Владу захопила банда Порошенка, офшорного мародера. Я впевнений, що українці звільняться від цих катів. Слава нашій вільній Україні! Дякую.